так, це ніяка не помилка. Ви дійсно дивитеся програму «Модні фішки». І сьогодні ми у готельно-ресторанному комплексі «Арніка», що неподалік високогірного озера Синєвир на Закарпатті. Якщо вірити дослідникам природи, арніка – цілюща лікарська рослина, вибаглива до чистого повітря та сприятливого клімату. Оточення заповідної території поблизу Синевира готельно-ресторанний комплекс «Арніка» не менш вибагливий до організації вашого комфортного відпочинку на лоні незайманої природи, насиченого озоном гірського повітря та унікального кліматичного середовища. Обравши Арніку як місце зимового відпочинку, гадаю, кожен зможе переконатися, що кращого способу відновити свої сили, оздоровитися та активно відпочити, годі й шукати. Зиму без спуску із гірського схилу важко собі навіть уявити. Готельно-ресторанний комплекс «Арніка» має власний бугільний витяг. Гірськолижний схил систематично готує ратрак, а в прокаті лижного спорядження ви віднайдете усе необхідне для захоплюючого підкорення схилу. Одначе активності, без сумніву, мають чергуватися із комфортним відпочинком. Арніка пропонує проживання за справді доступними цінами – від 100 гривень за добу. У кожному номері пахне натуральним карпатським деревом разом із свіжим повітрям. Це найкращий спосіб забути про буденні проблеми та знайти час для себе та найрідніших людей. Ви маєте змогу обрати номер за своїми вподобаннями та потребами. Гостей Арніка розміщує у кількаповерхових дерев'яних корпусах та колибах. Затишок кімнат із лісового зрубу пробуджує здоровий сон та хороший апетит. У колибі, що побудована у давньому українському стилі, готуються смачні страви із м'яса. Те, що ви перебуваєте на Закарпатті, не дасть забути автентична кухня. У ресторані комплексу «Арніка» ви скуштуєте страви української та європейської кухні із закарпатським акцентом. Смачно, ситно та корисно. Персонал залюбки ознайомить вас із особливостями місцевих рецептур. Усю красу Закарпаття неможливо усвідомити, не спробувавши творіння тамтешних кухарів. Закарпаття дійсно мальовничий край не лише влітку, але й взимку. Обираючи тижневий відпочинок тут, у Арніці, вам не доведеться нудьгувати жодного дня. Вам запропонують цікаві екскурсії у межах області, ну і, звичайно, усе необхідне для відпочинку душі та тіла. Особисто мені тут дуже сподобалося. Хочеться приїжджати сюди часто і надовго. Тут є усе необхідне для активної ділової людини, а саме просторий конференц-зал із швидкісним бездротовим інтернетом, професійний більярдний стіл, простора сауна і, звичайно, тонізуючий басейн на відкритому повітрі. Гідромасажні процедури чекатимуть на вас у джакузі. А після усього цього блаженства, звичайно, прекрасні краєвиди гір із кожного номера. Такими були модні фішки. Пам'ятайте, відпочивати з користю для здоров'я завжди модно. Нехай щастить!